Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Центр журналістських розслідувань презентує програму «Питання національної безпеки», телепроект Центру журналістських розслідувань. І в цій частині випуску будемо говорити про доступ кримських дітей, випускників до освіти на вільній території України. І не тільки про це. В студії у нас Валентина Потапова, керівниця Центру громадської освіти «Альменда» Ялтинка. Добрий вечір, пані Валентино. Добрий вечір. Є у мене інформація така, що випускники із Криму все менше їдуть вчитися на територію материкової Росії. Це і означає це автоматично, що вони збільшаться кількість цих дітей, які будуть їхати вчитися в українські виші тут на вільній території України. Ну, знаете, я бы сначала бы подождала бы результатов этой вступительной кампании, но пока прогнозы и такая инсайдерская информация, которая идет из освітніх центров Крым-Украина, говорит о том, что поток абитуриентов из Крыма увеличился. Следовательно, поток абитуриентов в Российскую Федерацию, наверное, уменьшился. Кроме того, мы знаем, что практически переживая серьезнейший кризис образования в самом Крыму, и мы знаем, что Крымский федеральный университет в этом году объявил о том, что они сокращают количество преподавателей и повышают цену за обучение в Крымском федеральном университете, что подтолкнуло очень многих крымчан сейчас выбирать коммерческое обучение в европейских странах. То есть, скорее всего, мы сейчас на таком, знаете, пороге серьезных изменений с высшим образованием в Крыму. Дождемся окончания вступительной кампании для того, чтобы подвести вот эти итоги по сентябрю. То, что мы сейчас зафиксировали, что центры Крым-Украина открылись. Работают они абсолютно, вот все-таки это уже четвертый год, когда они работают без каких-либо стрессов, без каких-либо жалоб со стороны абитуриентов и их родителей. Очень такое нежное и трогательное отношение к крымским абитуриентам, и пока все идет нормально. Кроме того, стоят очереди из крымских абитуриентов для того, чтобы сдать документы, имеется в виду в те вузы, которые за эти 4 года уже вошли в топ. Это Львовская политехника, Киевский национально-экономический университет, одесские вузы в этом году пользуются спросом, потому что по логистике туда добраться проще. Херсон. Ну, Херсону отдельное спасибо, потому что там на уровне головы ОДА этому процессу уделяется очень много внимания, как раз таки делается очень много информационных кампаний, всевозможных рекламных акций, и Херсон сейчас начал забирать крымских абитуриентов, а по логистике это не так дорого и не так далеко. Майже дома, да? Да. Галина Полякова, керівниця освітнього центру Крим Україна, зараз з нами на телефонному зв'язку із Херсону. Добрий вечір, пані Галино. Доброго вечора. А у нас в студії Валентина Потапова, мабуть, ви знайомі, вона керівниця Центру громадської освіти «Альменда». І Валентина, зараз пані Валентина говорила про те, що яке ніжне ставлення до кримських абітурієнтів саме у Херсоні. Які вже тенденції, можливо, ви бачите зараз, які кількісні показники цього сезону вступного? Будь ласка. Зрозуміло. Ну, слід зазначити, що цього року набагато більше вступників з Криму, ніж було в попередні роки. Я конкретно говорю про наш навчальний заклад, Херсонський державний університет. І дуже помітне збільшення і ті, хто звертається на консультації, і ті, хто вступають до нас на навчання. Традиційно студенти вступники, вірніше ще, обирають самі різні спеціальності, і ми можемо задовольнити їхні освітні потреби. Тим паче, що в Херсоні всі заклади вищої освіти працюють з вступниками з Криму. На сьогоднішній день, от по нашому закладу, ми вже маємо 19 абітурієнтів кримських, які проходять процедуру вступних випробувань, хоча ще не 19 число і навіть не 28 вересня.
Тобто ще попереду 2 місяці практично, так? Да, звичайно, ще це більше як 2 місяці ми маємо попереду, то можливо ще будуть звернення. Які проблеми виникають от у кандидатів абітурієнти чи в абітурієнтів, коли вони вже приїжджають з документами, коли вони вже хочуть поступати? Які такі 2-3 найважливіші? Назвіть, будь ласка. Я маю сказати, що як таких проблем серйозних немає, тому що ми впродовж цього року з ними спілкуємося електронною поштою, телефоном, особисто даємо консультації. То як таких проблем особливо немає. Є можлива проблема у тих, хто запізнився з оформленням паспортів і зараз паспорта оформлюються, і момент виїзду з території материкової України. Оце, мабуть, найбільша проблема, тому що інколи треба почекати якийсь тиждень-два, щоб отримати паспорт, і можна було повернутися назад в Крим до початку навчального року, побути вдома. А академічних проблем, ну, звичайно, побоюються складати українську мову, історію України, бо, зрозуміло, діти вже багато років не вивчають, не знаходяться в мовному середовищі. Але і цю проблему так само можна вирішити, ми її вирішуємо. Діти заспокоюються, ми їм допомагаємо відчути, що їх тут хочуть бачити, що їм тут раді. І більш-менш проходить все нормально. Дякую дуже. Галина Полякова, керівниця освітнього центру Крим Україна Херсонського державного університету. Дякую вам дуже. А Україна готова взагалі до того, що кількість дітей із Криму прибуде? Тобто були квоти минулі роки, а що зараз взагалі? Наскільки змінила система? Тому що за 5 років багато чого в нашому житті змінилося. Ну, і в їхньому також. Ви піднімаєте достатньо серйозну проблему, коли ви сказали, що за 5 років дуже багато изменилось. Когда вообще продумывалась эта система, образовательные центры Крым-Украина, она продумывалась в 2015-2016 году, сейчас у нас на дворе 2019 год. В 2016-2015 году это были дети, которые имели документы 9 класса, то есть как бы в принципе это были уже дети, которые хорошо помнили Украину и помнили, учили историю Украины. В 2019 году у нас поступают дети, которым в 14 году, которые учились в 6 классе. Они даже близко еще не знали историю Украины. Они до нее просто не дошли. Они не знали украинского языка. Вот. И мне кажется, что вот я бы все-таки говорила бы о том, что должна быть какая-то инвентаризация той системы, которая есть, для того, чтобы мы ориентировались на новые вызовы. Те вызовы, которые сейчас уже стали и перед Крымом, и перед Украиной. Например, мы прекрасно с вами знаем, что состав Крыма существенно изменился. Структура населения, да? Структура населения существенно изменилась. Я не знаю официальных данных, но из тех докладов, которые делают общественные организации, мы говорим, что приблизительно 30% населения уже поменялось прибыло с просторов Российской Федерации. Следовательно, где-то приблизительно 30% выпускников – это уже те выпускники, которые не имеют права поступать в украинские вузы, потому что они не являются гражданами Украины. Эта среда начинает формировать какое-то отношение внутри класса, потому что ребенок, который учится, он социален, да, и он ориентируется уже на своих одноклассников. И если одноклассник там решил поступать в Челябинск или еще куда-то, то почему ты едешь там в Киев, или почему ты едешь в Херсон, или почему ты едешь в Одессе? Хотя палка о двух концах. Иногда крымчане хвастаются тем, что ха-ха, мы можем поступать в Киев, мы можем поступать во Львов, мы можем поступать в Одессу. Европу. В Европу, да. И для нас открыто европейское образование. И мы можем со своим украинским паспортом легко поступить в Польшу, в Чехию и в другие города. То есть, с одной стороны, среда школьная формирует там какие-то приоритеты, с другой стороны, это подростковый возраст, когда можно и похвастаться тем, что у меня возможностей больше. Это вот то, на что нам нужно сейчас уже обращать внимание. Вот сейчас наша замечательная коллега из Херсона, она говорила о том, что есть проблемы с украинским языком.
Мы по-прежнему не ушли от того, а каким же образом крымские дети учат украинский язык, когда этот украинский язык практически уничтожен. Мы говорим об одной школе, где обучение на украинском языке – это Феодосии до 9 класса, но мониторы крымской правозащитной группы, они как бы посмотрели, как же там проходит обучение. На самом деле обучение проходит там на русском языке. То есть по бумагам она как бы обучение на украинском языке, по факту преподаватели с ними разговаривают на русском языке. Ну да, там есть украинский язык, там что-то есть зачаточное об украинской литературе. Следовательно, эти дети вынуждены обращаться к репетиторам и платить деньги репетиторам для того, чтобы подготовиться к экзаменам. Все ли крымские абитуриенты могут позволить себе, все ли семьи могут ли позволить себе репетиторство по украинскому языку? Безопасно или небезопасно это для тех преподавателей украинского языка, которые оказывают эту образовательную услугу? И мы с вами видели вот ту историю, когда 69 человек на границы на пропускных пунктах с неподконтрольной территории Донецкой области в подконтрольную территорию, когда дети ехали сдавать ЗНО, и когда были списки у тех, кто стоит на блокпостах с той стороны, и когда по этим спискам этих детей не пропускали на сдачу ЗНО. О подобных историях мы слышали и по отношению к Крыму. Мы не вылавливали так, потому что они не обращались на горячие линии, но мы понимаем, что это небезопасно. Есть ли у нас вот сейчас действительно серьезная дистанционная подготовка к сдаче украинского языка? Мне кажется, что вот спустя 5 лет мы пришли к точке, либо мы отменяем украинский язык вообще. Это не моя позиция, чтобы вы понимали, да, я не сторонница этого. Я понимаю, вот. Да. А, тем более, что сегодня вступил в силу мовный закон. Я просто сейчас хочу... Не, ну есть проблема, мы шукаем разные шляхи, обговорим. Да, это либо нормально. Мы отменяем украинский язык, и они поступают, но тогда обязательно... Отменяем экзамен по украинскому языку, да, а не язык. Да, отменяем экзамен по украинскому языку, но тогда однозначно мы должны им предложить факультатив по украинскому языку, который они должны будут сдать экзамен для того, чтобы перейти во второй семестр. И это будет таким пропуском. И тогда мы понимаем, что силами вузов мы можем дать нормальный украинский язык, подготовить их детей. Они могут сдать нормальный экзамен, не фейковый экзамен, когда, давайте пожалеем деточку, потому что у него не было возможности или у нее не было возможности учить украинский язык. Понимаете, мы сами себя сейчас обманываем. Это вот те вызовы, которые есть. Второе. История Украины в Крыму вычищена полностью. Если украинский язык еще хоть каких-то зачатках есть, то истории Украины там нет даже в зачаточном состоянии. А в підручниках з історії російської історії, да, там українська історія перебрехана, нет, як тільки можливо. Там нет. Ми як же? Вот. Все князі виявляються русские. Не. А князья далеко не украинские. Это древнерусские князья. Вы считаете российские учебники. Там нет украинских князей. Там есть древнерусские князья. Я про це і кажу. А украинская история там фальсифікована. Або її взагалі там немає. Или ее вообще нет. Або її взагалі немає. Я знаю, що ви готуєте зараз пропозиції для нового представника президента. Да. Я сподіваюся, що у вас буде така тематична зустріч, яка стосується освіти, і ви всі свої пропозиції складете. В мене є останнє широке дуже питання. Мені дуже важливо почути ваші пропозиції. Ми пропонували, наш центр пропонував і Міністерству інформполітики, і ми зверталися до інших очільників влади з тим, щоб вели уроки медіаграмотності в південних регіонах України, які найбільше страждають від російської пропаганди. І поки що ми не бачимо оцього фідбеку від них з тим, щоб це відбувалося, а тільки на рівні експерименту вводяться якісь там уроки факультативні із медіаграмотності. Що ви думаєте з цього приводу? Тому що щось треба робити із протидією російській пропаганді.
Я с вами абсолютно согласна, что, наверное, Херсонская область больше всего страдает, потому что туда пробиваются все каналы, которые идут из Крыма, они пробивают эту территорию. Мы видим, что в Херсонской области, ну, непонятно откуда берутся какие-то мировоззренческие взгляды, когда ты удивляешься, а на той ли территории живут эти люди. С этого года в 10 классе введен в обязательную программу курс «Громадянская освіта». Курс разделен на 5 больших блоков, и один из блоков – это медиаграмотность. Но вот в рамках этого курса этого явно недостаточно. Есть очень хорошие курсы по медиаграмотности, разработанные общественными организациями, есть концепция медиаграмотности, есть полностью написанные программы, есть полностью написанные учебники. И мне кажется, что сейчас очень важно начинать вести переговоры с ОДА Херсона, нужно вести переговоры с управлением освіти Херсона для того, чтобы были были рекомендации школам, потому что школы у нас все-таки это автономные, согласно закону про освіту, чтобы они в вариативной части рекомендовали выбирать медиаграмотность, чтобы это было, ну, наверное, где у нас есть свобода выбора, это не очень хороший совет, но в условиях гибридной войны все-таки я бы за политическое решение, чтобы эти курсы медиаграмотности были в Херсонской области и вообще во всех тех областях, куда достает российская пропаганда. Вы имеете на увазі факультативні якісь заняття? Чи, ви кажете, курси? Да. Я скажу вам, що в європейських країнах, дуже багатьох країнах світу, це просто предмет. І діти з самих перших класів починають, це може бути різних варіантів, там наскрізна програма, чи можливо це як урок, да, як предмет, який видається. Це ігрові форми, діти самі роблять радіо, діти самі випускають газети. Ну, ми з вами теж в школах газети випускали, врешті-решт. Да? Вот смотрите, я хочу вас успокоїти. Як ви бачите це? Смотрите, я хочу вас успокоїти. У нас є нова українська школа, і в новій українській школі медіаграмотності уділяється огромне внимание. Если вы зайдете на сайты новой украинской школы, то вы увидите, что там с первого класса элементы медиаграмотности есть. Но она вот только началась, да, и когда эти детки подрастут, ну, они уже будут уметь создавать и газеты, могут создавать свои блоги, могут создавать свои Але медиа. Але это началось сколько лет? Третий, по-моему, эксперимент по-моему, был да? в прошлом году, в этом году. Сколько школ охоплено зараз? В этом году все. Уже все? Все. В Перший этом году, класс. Да, все первые классы уже изучают медиаграмотность. Вы знаете, совсем недавно мне рассказали, что сидят две маленькие девочки, где-то приблизительно 4-5 класс, и вот как раньше в дочки-матери игрались, знаете, во что они играются? Они играются в блогеров. То есть вот ты блогер, у меня тут рецепт, у меня блог по кулинарный, а у меня блог одежды. То есть эти дети уже впитывают вот эти элементы. Є потреба. Да. В навичках, але ж вони мають формувати на кращих якихось прикладах, да. для того, щоб вони були, щоб це було, що називається, на користь, а не на шкоду. Когда я говорю о вариативной части, то есть учебная программа в школе состоит из вариативной части, то есть которая в обязательном порядке, и вариативной части, которую школа выбирает. И вот я говорю, что в эту вариативную часть, вот если будет политическая воля, ну, скажем так, сделать обязательно медиаграмотность. Рекомендовать. Да, в тому числі для всіх класів, для всіх поколінь, які зараз абсолютно є в школі, не лише українська школа. Я не даремно, пані Валентину, завела цю розмову. Оскільки ви готуєте рекомендації для нової влади, скажімо так, в цілому, так, для адміністрації президента, будь ласка, порекомендуйте, подивіться, які програми були б найкращі для півдня України, для Херсонської області, можливо, вже конкретно, бо їх дуже багато, розроблених і нашими колегами з Академії української преси, і я знаю, є департаменти Міносвіти цим займаються. Знайдіть, будь ласка, щось порадьте, щоб вже було з чого вибирати, але з врахуванням того, що діти мали б відрізняти саме правду від брехні, фейки, від справжніх новин і знаходити корисну інформацію. Є у вас такі думки?
Есть, и вы уже упомянули Академию украинской прессы, и я считаю, что на этом поле это самый сильный игрок, потому что они занимаются медиаграмотностью, вот на моей памяти, 15 лет. И они сегодня самые сильные игроки. Если зайти к ним на сайт, то начиная с медиазнайки, это для самых маленьких детей, для дошкольников, и заканчивая очень серьезными программами для старшей школы. Там есть абсолютно все. Бери і роботи. Бери і доноси до тих, хто має прийняти рішення. Дякую вам дуже. Валентина Потапова, керівниця Центру громадської освіти «Альменда», була в гостях нашої програми. Побачимося за тиждень. Будьте здорові та інформовані. Дякую вам дуже і дуже сподіваюся на те, що ви принесете медіаграмотність в херсонські школи. Дякую. Ми обов'язково її принесемо туди. Дякую. Попри те, що заклики до деолігархізації медіа лунають з боку громадськості все частіше, вплив магнатів на них ніяк не зменшується, бо вони їм належать і служать, як і будь-який інший актив. Що б ми не робили, все впирається в якусь стіну. Чи ми, чи громадські організації, чи Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Все наражається на таку стіну. Тому цю стіну, на мою думку, треба ламати. Інакше ми нічого не зможемо зробити, а це від цього залежить і подальші зміни, взагалі демократичні зміни в Україні. Український телепростір поділили між собою не менше десятка магнатів. Найбільші телеканали і частки ринку належать Віктору Пінчуку, Ігорю Коломойському, Дмитру Фірташу, Сергію Льовочкіну, Ренату Ахметову та Петру Порошенку. В активі екс-президента також зараховують канал «Прямий», який формально зареєстрований на Володимира Макеєнка та частку у 112-му каналі. Справжню політичну бурю викликали скупка трьох каналів – 112-го, News One та ZIK, і формування з них інформаційного холдингу нардепом Тарасом Козаком, за яким усі бачать кума Володимира Путіна Віктора Медведчука. Він повертається до влади з чітким проросійським вектором дій. Андрій Ріхтер з бюро представника ОБСЄ з питань свободи ЗМІ говорив про загрозу маніпуляцій на новинних каналах, що належать олігархам, і закликав до підтримки суспільного телебачення. В мірі дезінформації і пропаганди общественне телевидение остається останнім, але якщо не останнім, то одним із немногих надіжних істочників інформації. Тому укріплення довіри к общественному телевидению, независимости общественного телевидения, стандартов на общественном телевидении, что, пожалуй, важнее всего сказанного до этого, чрезвычайно важно для тех государств, которые реально борются с дезинформацией и пропагандой. Обмежити вплив олігархів та тіньових грошей на ЗМІ можна через закон. Центр демократії та верховенства права влаштував зустріч керівників ЗМІ та медіаорганізацій з кандидатами у народні депутати. Кажуть, у передвиборчий період комунікація з політиками дуже продуктивна. Ще одна більш, напевно, ще більш радикальна можлива зміна – це норма про те, що один телеканал, принаймні там загальнонаціональний, не може взагалі володітися, бути під контролем однієї людини, і має бути примусове розділення, що має бути декілька власників. З іншого боку, такі і подібні норми, взагалі норми з примусовим продажем, ми розуміємо, що достатньо ймовірно призведуть до того, що частина телеканалів змушені будуть закритися, тому що не знайдуть власників, які захочуть їх утримувати, особливо коли медіа є збитковими. Зроблено вже чимало. Я вважаю, за попередню каденцію парламенту ухвалено закон про прозорість медіавласності. І були спроби в парламенті цього скликання, яке завершується вже, ухвалити закон про фінансову прозорість медіавласності. За час своєї президентської каденції Петро Порошенко неодноразово проголошував курс на деолігархізацію в усіх сферах. Політика деолігархізації і демонополізації цілком відповідає національним безпековим інтересам. І я впевнений в тому, що ні я, як президент, ні уряд, ні Верховна Рада від цього курсу не відмовиться. Однак більшість обіцянок виявилися декларативними, а рішення – половинчастими. У 2015 році Верховна Рада ухвалила закон, що зобов'язав телерадіокомпанії публікувати і інформувати Нацраду про структуру власності. Однак кінцеві бенефіціари та джерела фінансування телекомпаній і досі не прозорі. Відповідні проекти не були внесені на розгляд парламенту, хоча подавались представниками коаліції. В абсолютній тіні знаходяться інтернет-медіа, які не зобов'язані законом реєструватись як ЗМІ. Однак зараз вже є мультимедійними платформами з великою аудиторією та впливом на суспільну думку. Ми взяли топ-50 українських інтернет-медіа, це ті, які є найпопулярнішими в Україні, і просто подивилися їх на предмет прозорості.
Так от, лише 14% із цих топ-50 сайтів мали інформацію про власника, головного редактора і контактні дані. Це просто дике поле. Причому це ті сайти, в яких відвідуваність за місяць становить 50-56 мільйонів користувачів. Ми розробили законопроект з колегами, скоро будемо його пропонувати на обговорення. Ми пропонуємо зробити добровільну реєстрацію інтернет-медіа, але якщо ви вже реєструєтесь, то ви берете на себе певні зобов'язання по прозорості, по балансу і так далі. Участь у дискусії взяли представники лише двох партій, які за рейтингами потрапляють до нового складу парламенту. Микита Потураєв, радник президента Зеленського, балотується за списком партії «Слуга народу». Каже, що треба ухвалювати швидкі рішення, аби протидіяти потужній інформаційній атаці з боку Росії. Вторгнення вороже. Зрозуміли абсолютно, просто ворога з боку держави-агресора, значить, під прикриттям значить, типу українських значить, власників. Я дуже вірю в економічні запобіжники, тому що ну, саме економіка і фінанси вони дають найбільш потужну, так би мовити, зброю, тому що ми зможемо побачити. Ну, походження фінансів. Із практичних кроків Потураєв повідомив, що команда нового президента збирається ліквідувати Міністерство інформполітики та об'єднати Національну раду з питань телебачення і радіомовлення та Держкомітет телебачення і радіомовлення. Тобто схрестити непоєднуване – незалежного регулятора та центральний орган виконавчої влади, що потребує змін до Конституції. Представник партії «Голос» Олексій Сіверін підтвердив слова Святослава Вакарчука, що першим поданим законопроектом буде проект про деолігархізацію та закликав до посилення суспільного мовника як потенційного конкурента олігархічним медіа. Ми вважаємо, що суспільне не має бути таким класичним інформаційно-аналітичним каналом, як можливо це є там за підручником. Да? Тобто суспільне, воно не має продукувати контент виключно просвітницький, інформаційно-аналітичний. На нашу думку, суспільне має стати повноцінним гравцем. Зрозуміло, що яке виконує передусім завдання суспільного, але одночасно орієнтуючись на те, щоб займати якусь відчутну частину ринку. Підбиваючи підсумки дискусії, експерти зупинилися на проблемах монополізації медіаринку, засилля дезінформації та відсутність плюралізму думок. Зійшлися на спільній думці про необхідність впровадження прозорості фінансування ЗМІ та більш чіткого регулювання медіа Національною радою з питань телебачення та радіомовлення, а також ухвалення закону про добровільну реєстрацію інтернет-видань.